Друзі, всіх вітаю! З вами Оля, ви в мене на кухні, і у цьому відео покажу вам декілька смачних та простих рецептів сніданків, які забезпечать вас потрібною кількістю енергії на першу половину дня. Це буде цілих 6 швидких, нутритивних та смачних рецептів. Але перш ніж ми почнемо, нагадую підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, і не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А ще нагадую всім, хто цікавиться здоровим харчуванням, що ви завжди можете придбати готові раціони для схуднення на моєму сайті olyapins.com. Там є багато різних варіантів меню за калорійністю, тривалістю, навіть є меню для пар, тобто якщо ви плануєте харчуватися разом зі своїм чоловіком, там одразу меню пораховане на 2 калорійності, тобто це дуже зручно. Отже, кому цікаво, залишаю для вас посилання у описі під відео. Перший сніданок готується з усього 2 інгредієнтів. Нам знадобиться 40 грамів червоної сочевиці. Замочуємо її водою приблизно 80 мл та залишаємо так на декілька годин, або краще залишити так ще з вечора, щоб не витрачати зайвий час вранці. Потім зайву воду зливаємо, промиваємо сочевицю та додаємо у чашу подрібнювача. Додаємо трохи солі та я додала ще паприку для смаку. Вийшла у нас ось така маса, її ми і будемо обсмажувати на розігрітій, трохи змащеній олією сковорідці. Готуємо на середньому вогні під закритою кришкою з обох боків. Ось так просто готується сочевичний коржик, але, звісно, для нього краще підібрати якусь начинку. Я буду на цей раз використовувати авокадо, його нарізаю тонкими слайсами, а також ще просто коржик змащу вершковим сиром. Так буде найпростіше та найсмачніше. Звісно, начинку ви можете обрати будь-яку на свій смак. Це може бути сир, овочі, зелень і все, що завгодно. Ось такий поживний та смачний сніданок у нас вийшов. Ну а для наступного рецепту візьмемо 2 курячих яйця та трохи перемішаємо їх. Також нам знадобиться трохи сиру. Натираємо на дрібній терці приблизно 30 грамів. Розігріваємо сковорідку, додаємо трохи олії та спочатку обсмажуємо 20 грамів кунжуту. Зверху викладаємо тертий сир, вогонь робимо невеликий, щоб нічого не пригоріло. Та одразу, як сир почне плавитися, заливаємо зверху яйцем. Готуємо під закритою кришкою на середньому вогні, після чого перевертаємо та готуємо ще пару хвилин з іншого боку. Такий варіант омлету виходить більш поживним, ніж омлет у класичній своїй варіації. Краще за все доповнити його свіжою зеленню, овочами та цільнозерновим хлібом. Крім того, такий омлет має більш цікавий смак, тому раджу всім обов'язково спробувати. Наступного рецепту нам знадобиться зелена гречка. Я взяла 35 грамів та замочила ще з вечора водою. Потім промила її і злила зайву воду. У замоченому вигляді нам знадобиться 70 грамів гречки. Відправляємо у чашу блендера, додаємо 100 грамів розморожених ягід та 1 банан. Також додаємо сюди 100 мл молока, в мене мигдальне, ви можете взяти будь-яке на свій смак. Підсолоджувач можна не додавати, так як банан вже достатньо солодкий. Перебиваємо усе до однорідності. Сама по собі зелена гречка не усім подобається, а у такому вигляді ви навіть не відчуєте її смак і отримаєте від неї максимум користі. Бо цей смачний смузі дуже-дуже нутритивний. Доповнюємо його свіжими ягодами, фруктами, горішками, прикрашаємо на свій смак і насолоджуємося цим смачним та корисним сніданком. Для наступного рецепту треба спочатку відварити 1 яйце. Можна це зробити ось так, або, як я раніше вже показувала, в аерогрилі. Далі кладемо його у холодну воду, або у сніг, якщо у вас є, і залишаємо на деякий час. Тим часом підготуємо інші інгредієнти, нам знадобиться консервований тунець 50 грамів, а після того, як яйце охолоне, знімаємо з нього шкарлупу. Нарізаємо його на дрібні шматочки або просто кубиками.
Також нам знадобиться невелика кількість огірка, приблизно 50 грамів, нарізаємо маленькими кубиками. Трохи червоної цибулі також дрібно нарізаємо. Додаємо пів столової ложки домашнього або майонезу з нормальним складом та пів чайної ложки гірчиці. Перемішуємо. І так, я вважаю, що пів ложки майонезу, який складається з натуральних нормальних продуктів, не містить у собі ніякої небезпеки. Беремо скибочки хліба, які підсушуємо у тостері, та змащуємо нашою масою. Розрізаємо і подаємо ось такий дуже поживний та смачний сендвіч. Після такого сніданку ви точно не захочете їсти тривалий час. А тепер давайте приготуємо чергову варіацію лінивої вівсянки. Беремо 45 грамів вівсяних пластівців довгого варіння та додаємо 1 столову ложку насіння чіа. Заливаємо 100 мл молока, в мене знов таки мигдальне, або можна взяти будь-яке інше. Та додаємо 150 грамів грецького йогурту та 1 ложку ванільного протеїну. Якщо протеїн ви не додаєте, додайте підсолоджувач та трохи ваніліну. Перемішуємо та ставимо у холодильник на ніч. Беремо 100 грамів полуниці, вона у мене трохи розморожена. Перебиваю її блендером. Через те, що я не розморожувала її повністю, маса вийшла ось такою густою, як сорбет. За час в холодильнику вівсянка вже набухла і стала ось такою густою. Тепер можемо збирати наш сніданок. Для цього просто шарами викладаємо шар вівсянки та шар полуничного сорбету. Замість полуниці ви можете обрати будь-які інші ягоди. А що мені подобається, що це краще готувати з заморожених ягід, тобто можна готувати і навіть взимку. Прикрашаємо зверху, додаємо трохи ягід, трохи кокосової стружки, або горішки, або щось інше на ваш смак. І ось такий красивий та смачний сніданок у нас вийшов. Ну, головне те, що на його приготування вранці піде не більше декількох хвилин. Для наступного рецепту я візьму заморожені помідор та перець, хоча влітку, коли вони свіжі є і смачні, я використовую, звісно, їх. Я поклала їх у воду на декілька хвилин, щоб вони трохи стали м'якше, і тепер нарізаю на шматочки. Спочатку перець, а потім помідор. Перед тим, як нарізати, знімаю з нього шкірку. Вона, до речі, дуже легко знімається. Якщо я використовую свіжий томат, то шкірку я не знімаю. Також знадобиться трохи червоної цибулі, нарізаємо її чверткільцями. Розігріваємо сковорідку, додаю чайну ложку масла кхі, спочатку обсмажую цибулю, потім додаю перець з томатом. Готую декілька хвилин та додаю спеції для яєчні. Далі додаю 2 яйця і одразу починаю їх перемішувати разом з овочами. Ось такий скрембл з овочами у нас виходить. Люблю додати до нього ще більше спецій, наприклад, паприку, сушений чесник, щоб смак був більш насиченим. Доповнюємо свіжою зеленню та цільнозерновим хлібом. На сьогодні це все. Я сподіваюся, що відео вам сподобалось, було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, буду рада побачити ваші вподобайки під цим відео, а ще не забувайте писати коментарі. Це важливо для просування моїх відео, і мені буде також дуже приємно. Ще раз нагадую підписатися, якщо ви досі цього не зробили. Ну, а з вами була Оля, і ми побачимося з вами у наступних роликах.